Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття провела позачергову погоджувальну нараду в селі Велика Бийгань. Серед питань порядку денного – продовольче забезпечення регіонів та послуги, які надають переселенцям. Підбили підсумки роботи перших 2 місяців в умовах війни. Бачимо наші проблеми. Маємо звернути увагу на те, що закінчилися запаси і у районах, і в містах. Всі розуміють, що війна затягується, тому потрібно накопичувати запаси. Члени асоціації доручили керівнику надіслати звернення до організацій щодо необхідності поповнення своїх резервів. Ми дуже вдячні уряду Угорщини, громадським та благодійним організаціям за те, що вони не допустили гуманітарного колапсу на кордоні з Закарпаттям. Всі охочі, крім військовозобов'язаних чоловіків 18-60 років, безперешкодно могли перетнути кордон. Увесь цей процес регулювали органи місцевого самоврядування, народні депутати та керівники обласного рівня. Сподіваємося, що так буде і надалі. Завдання асоціації ОПЗС не змінюється. Надалі допомагати місцевим органам самоврядування. Тепер війна, тому і завдання воєнні – допомагати порадою, підтримувати матеріально та морально. Під час наради йшлося і про те, де і в якій кількості проживають вимушені переселенці. Наразі у Солотвінській громаді зареєстровано понад 2200 переселенців. Близько 120 з них живуть у комунальних закладах. Спочатку війни нам надавали багато допомоги, зараз її менше. Ми знаходимося поблизу румунського кордону, і велика кількість мешканців – румуни. Тому допомогу отримували переважно саме з Румунії. Але були пожертви із Угорщини, з міста побратима Гудмезе-Вашергей та з інших населених пунктів. Цю допомогу намагалися поділити так, щоб всім вистачило. Першочергово забезпечували переселенців, які живуть у комунальних закладах. Забезпечували їх харчуванням. До Великодня допомогу отримали і місцеві угорці. Верхньотисянський регіон віддалений, тому вважаю, що засідання провели з користю. Обмінялися думками, досвідом. Хочемо перейняти досвід запровадження таких соціальних карток, які діють у Берегові. Обговорили й роботу навчальних закладів та план дій для майбутнього розвантаження шкіл та дитсадків. Наразі не можуть функціонувати належним чином ті садочки та школи, у яких розміщені переселенці. Йдеться про 150-200 осіб. Їх ми забезпечуємо триразовим харчуванням. Плануємо розмістити людей в інших закладах, але наразі не знайшли приміщення, придатні для проживання. Вони мають бути облаштовані санвузлами, кухнею. Уже ніби знайшли будівлю, тепер шукаємо кошти на облаштування. На сьогодні важливо забезпечити комунікацію між нашими членами, адже ми можемо допомагати один одному завдяки обміну досвідом, відмітив директор асоціації Йосип Резеш. Важливо, щоб ми зустрічалися, обмінювалися досвідом. Кожен з регіонів має свої проблеми. Перша та основна, яка лягла на плечі органам самоврядування – це безперервне забезпечення вимушених переселенців. Бачимо, що кількість гуманітарної допомоги дещо зменшилась, а кількість переселенців навпаки зростає. Забезпечення людей лягає на плечі місцевої влади. Щоб полегшити їх роботу, ми намагалися розробити стратегічний план для безперервного забезпечення переселенців продуктами харчування та засобами. Крім цього, є й інші проблеми. Одна з них – облік та звітність гуманітарної допомоги, юридичне обґрунтування цієї процедури, переміщення підприємств з інших регіонів України на Закарпаття, роль цих підприємств в житті місцевої влади та роль влади в їх діяльності, як підприємства можуть функціонувати тут. Реєстрація переселенців, робота ЦНАПів у сьогоднішніх реаліях. Завжди корисно послухати однодумців, дати поради, знайти вихід зі складних ситуацій. Це і є головною метою діяльності асоціації, особливо в кризових умовах. Члени асоціації домовилися проводити зустрічі та обмінюватися досвідом принаймні раз на місяць, а також взяти участь у презентації Берегівської соціальної картки, яку згодом можуть запровадити всі члени асоціації ОПСЗ.